заробіток, саме початок, перевірка ідеї, то Arduino стає найкраще, що може бути на мою думку. Для прототипування, для перевірки ідеї. Отже, я говорив про датчик. Це два рядки підключення. Ви скачуєте нову бібліотеку з інтернету, підключаєте її через include. Два рядки коду, які ви перекопійовуєте з example, ви вже отримуєте дані з датчика від дані з енкодера. Там принцип такий самий, але треба з прикладу перекопіювати трошки більше рядків коду. Все. Тобто, я тому не наводив, тому що суть яка. У нас є цих було два датчики, то там тут було. Отут були А і Б. Вони з'єднані пінами з мікроконтролером. На один ми ставимо переривання. Тобто, коли приходить переривання, виконується функція, вона дивиться, в якому стані зараз інший пін. Таким чином визначає там і попередній стан, і визначає, в яку сторону ми крутимось, і з кожним спрацьовуванням переривання ми збільшуємо лічильник на одиницю. Тим чином ми визначаємо, скільки разів у нас пішла зміна білого і чорного. Ми знаємо, скільки таких змін є на один оберт колеса. Можемо порахувати. Ми можемо порахувати довжину колеса. Банально можна прикласти ниточку і міряти довжину ниточки. І таким чином ми знаємо, що у нас там пішло там 24 тіки. Якщо було 24 переключення біле-чорне, означає, що колесо зробило повний оберт, ми проїхали 12,5 сантиметрів. Це все. Так, давайте ми перевіримо, працює воно чи ні. Так, ви бачите, що ми зробили. Ну, 20 хвилин тому воно працювало. Колеса крутяться. Ви бачите, що тут збільшується від далі, коли ми приїхали. Тут 200. Тому що я сказав, що максимальна віддаль, яка може бути, на яку розрахований цей датчик, це є 2 метри. Насправді він міряє на 4 метри, ну ми обмежились 2. І тут йде зміна швидкості. Що вона потрошки зараз змінюється, але як ми їдемо, набираємо тут віддаль, швидкість автоматично зменшується. Це люди ще на дорогу не вибігали. Бачите, чуєте по звуку, сповільнюється. От тут виставлено на 500 метрів, скажімо так. Коли воно, приїде, вирішено на 5 метрів, на 500 сантиметрів. Коли воно приїде 500 сантиметрів, то воно то швидкість має бути найменша. Зараз хай воно зробить, хай воно доїде, бачимо, що швидкість вже впала до. І там 247, починалося все з 390. Воно так буде плавно падати до 200. Чому я вас так кажу, що це не є швидкість, а це є вихідний сигнал регулятора, тому що швидкість — це там переміщення за час. А це є там функція стандартної бібліотеки. Якщо менше ніж 200, то воно не їде. Грубо кажучи, це задає широтну імпульсну модуляцію, про яку ми говорили, ми визначаємо її параметри. А розлишилося ще нам 70 сантиметрів проїхати. І тоді подивимося, як працює наш датчик. Чим ще добре, що ми можемо перевірити, а що ж у нас іде на вхід в регулятор наш. Ми можемо оці близькі скоп нам будують графіки одразу. Тобто, як цей робот їде, ми будемо бачити на графіку. Ну, швидкість вже стала доволі маленька, тому давайте.
робити передачі. Чулося, в принципі, дороги, яма, не? Так, не кажіть. Ну, насправді просто... Тобто ми проїхали проміжний етап, знову стала велика вітер, ми знову їдемо швидко. Тепер я підношу руку до датчика. Знову працюю. О, вона почала вона міряє віддаль на пару. Ні, все в порядку, це ж вело. Все. Ну, я думаю, що ідея всі зрозуміла, воно міряє. Може, там сигнал от датчика не доходить до Монтана? Та ні, там... Главна зв'язка. Там, ну, якщо доходить від... Тобто, ну, коли я пробував перед презентацією, тут же ж. Воно все супер міряло. Тепер уявляємо, що це великий екран на багато тонн. О, почало міряти. О, так ми можемо міряти віддаль. І якщо ми бачимо, що віддаль є невелика, то воно швидкість дуже сильно падає. Потім, як я забираю перешкоду, то швидкість, відповідно, знов виростає. Вони просто твою руку вважають за своїх. От. Ну, тобто, ви вірите, я сподіваюся, що воно... О, значить, це є дані, ну, це я пробував вдома, дані з сенсору, я там постійно руку туди-сюди забирав, бачите, воно міряло. Це є максимальна віддаль до перешкоди 200, ну і відповідно зміна. Це є графік енкодера, коли ми доїжджаємо до проміжної точки, і в проміжній точці, коли ми вже доїхали, у нас віддаль до наступної точки знову стає 500. Ну, відповідно, тут у нас цей сигнал падає вниз. Ну і вихідний сигнал регулятора у нас є тут. Він скаче. Ми ж говорили, що він має бути плавний. Чому? А тому, що у нас люди бігали по дорозі. У нас постійно перед нашим роботом бігали люди, щоб нікого не збити, швидкість робота різко падає. Я провів ще один експеримент, коли люди, ну, коли я до датчика не підходив, просто собі робот їхав, і ми маємо отакий результат. Бачимо, що у нас якісь стрибки теж є. Якщо стрибки ці усунути, тобто, ну, якщо на них не зважати, то бачимо, що зміна сигналу керування є доволі плавно. Тобто, то, що ми хотіли, ми це і отримали. Виникає питання, що ж це за стрибки. Ми тоді дивимося на датчик і бачимо отаке. Наш датчик, як і кожен нормальний датчик, якщо він не коштує там всі гроші, він дає фальшиві щитування. І тому, ну, вже виникає питання, як це робити. Наприклад, можна читати показник датчика, там, умовно, 10 раз знайти і то, що випадає з загальної статистичної картини, ці щитування викинути. Можна усереднити, можна ще щось зробити. Але ми таким чином виявили проблему, яка в цього робота є, наприклад, що цей датчик. Так? Тобто, ну, і крім того, можливо, треба цей регулятор налаштувати якось там по-іншому. Тобто, ну, таке. Основне, що я хотів сказати вам ідею, як це все робити. Ну, то, що ми поговорили, це ми поговорили на такому простішому прикладі. Очевидно, що якщо йде розробка чогось складнішого, то там вже і ціни обладнання суттєво більші. Зараз, власне, такі дослідження проводяться, бо виграли грант від НАТО, 4 університети беруть участь.
це є університет Алабама в Бірмінгемі, Вірджинія Тех, так само з Сполучених Штатів, університет з Великобританії, Кавентрі, і політехніка львівська вигнала цей грант і, власне, проводять дослідження, які повинні синтезувати регулятор, який буде керувати автомобільною шиною. Тобто ідея яка, якщо машина їде по бездоріжжю і переходить, наприклад, з більш-менш нормального ґрунту на лід, може бути занос, машину можна перевернути. У нас є системи ABS зараз, які, в принципі, повинні цим керувати, але затримка в системі ABS є 150 мілісекунд. Це, ну, краще, ніж без неї, але доволі багато все одно. Ми можемо, є така ідея, щоб зменшити цей час в ідеалі, там, наприклад, до 30 мілісекунд, якщо ні, то хоча б до 50-60 мілісекунд. Так само буде, ну, щоб міряти кутову швидкість, можна використовувати так само енкодер, але якщо на цьому роботі, що ви бачите, стоїть оптичний енкодер — це, в принципі, не дуже добре, тому що якщо є пилюка, то, ну, оптика буде заплющена, будуть перешкоди, будуть фальшиві щитування, можна ставити магнітний енкодер за замочуванням. Магнітний енкодер, ну, є круглий магнітний диск, який крутиться, але там так само є нюанси з щитуванням, тому можна ставити не круглий диск, а такої зигзагоподібної форми. Тоді ми чітко можемо, тоді ми краще можемо говорити. От. Ну і так само там питання, то те, що ми в справжньому, ну, такому великому об'єкті не всі можемо змінні його виміряти, не всюди можна поставити датчик, тоді там вже йдуть естиматори, спостерігачі. От. І тестування буде проводитися в Сполучених Штатах, в них є ось такі установки, там вартість кожної з них там більше $2 мільйонів, оренда в день там біля $2000. От. І, власне, тобто, ну, це от Hardware in the Loop, про що ми з вами сьогодні так от поспілкувалися, подивилися на цього робота, реально робиться на таких от великих установках, якщо ми говоримо про колесо, тобто, чи про одну четверту автомобіля. Ну і взагалі про будь-який автомобіль чи про будь-який великий об'єкт. Щось подібне відбувається і там. От. Тобто сьогодні ми з вами поговорили про Model in the Loop, Software in the Loop, Hardware in the Loop. Подивилися, як Hardware in the Loop чи Processor in the Loop працює на зворотному маятнику. Ну і так само перевірили, як воно працює з цим роботом. У мене все. Дякую. Питання хтось. Можна питання, чи можна відв'язатися від MATLAB в тому плані, що вчислення, яке він виконує, там скомпілювати в якийсь код і засунути в ті там 32 кілобайти чи скільки там доступно на ці плаки? Чи він має бути підключений до MATLAB? Це саме регулятор зараз в MATLAB, правильно ж? Так. Чи можна його перенести там малою пров'ю перенести на ресурси? Ну, тобто, можна, але дивіться, оце є класичний підхід, коли у нас все є на мікроконтролері. Коли у нас такий робот, супер. А якщо у нас таке? От зразу його туди всунути. Я говорю, для прикладу, навіть цю досить просту мат-модель перенести на Arduino. Чекай, що, дивіться. Мат-модель — це є модель об'єкту. Її нема сенсу застосовувати на Arduino, бо це є об'єкт. Наступний крок після того, як ми відлагодимо наш регулятор, як всі параметри будуть вибрані, як його робота буде нас задовольняти, як воно пройде всі тести, ми його туди перекинемо. Який об'єм він буде займати? Чи зможе він працювати на Arduino і по швидкоті питання, як об'єм? Так, не швидкий регулятор зможе. На Arduino робили цей, реалізовували генетичний алгоритм.
Тобто це є дуже, і якщо ви знаєте, воно і потребує багато пам'яті, і вимагає великих обчисток. Там єдине, що розмір популяції обмежує, там було 100 екземплярів в популяції. Ну, але, тобто, конкретно не чіткий алгоритм перенести можна. І всі ті регулятори, про які ми сьогодні говорили, теж можна, і воно буде працювати супер. Я буду справлятися пошутку. І, наприклад, на той же там обернений маятник на Arduino, ну, в принципі, я ще розумію. Але як він пошутку діє буде? Ну, якщо написати нормально код, то воно буде працювати нормально. Ну, і знову ж таки, ну, я ще раз, я не кажу, що Arduino підходить для всього. Потрібно дивитися на то, яку задачу ми вирішуємо. Дуже, ну, є сімейство мікроконтролерів, які згадували STM32. У них є, якщо ви відкриєте документацію, там, на четверту серію займає 1700 сторінок, якщо ви будете йти, якщо ви будете працювати з регістрами, воно буде працювати швидше і краще, ніж то, що ви напишете на Arduino, особливо, якщо ви будете писати на псевдо-C, у цьому, в якій є в Arduino ідея. Так, звичайно. Ну, я згадував, що є LabVIEW, є DSpace, де це можна підключати і за допомогою нього так само робити тест. Тобто, ну, Arduino все не обмежується, це тільки початок. Далі дуже багато всього, і воно краще. Ну, залежно від яких, про які задачі мова. У мене досить дивне питання про Ricard-маятник. Він є першим прикладом до OpenAI Gym для Reinforcement Learning. Не знаєте, звідки така реляція? Ну, взагалі, зворотній маятник дуже поширений приклад. Його використовують, ну, в дуже багатьох об'єктах. І, ну, задача, якщо ми говоримо про те, щоб навчити зворотній маятник там за допомогою якогось machine learning, то щоб він не падав, то саме цілком нормальна задача. Ви якраз сказали про зворотні перетворення Лапласа, інтегрування і так далі. Тут більше коефіцієнтів виходить справді reinforcement learning, ну, набагато простіше. Воно просто так співпало, чи можливо було б краще за використання? Ну, тут, знаєте, кожну задачу можна вирішити багатьма методами. Який з цих методів кращий, знову ж таки, питання. Якщо ми говоримо про хардвер, так? Що ми хочемо від хардвер? Одне з того, що ми хочемо, щоб воно було дешевше і щоб воно займало менше місця. От ви кажете про reinforcement learning. Де ви обчислення там проводили? Там це якраз показували в MATLAB, який коштує $12,000. Ну так, в MATLAB воно все буде швидко, але якщо ми захочемо, щоб цей зворотній маятник їздив, і щоб комп'ютер не брав участі в тому, чи це вдасться реалізувати за допомогою? Ну, якраз я казав, що підбір цих коефіцієнтів за допомогою цього робиться там 20 строків Python замість MATLAB. Python можна використовувати замість MATLAB, ну, теж. На MATLAB з Fitclinom не зійшов. Є дуже багато інших інструментів, які теж можна використовувати. Можна і так. Індуса чи китайця, він там за $5 проведе всі очистити, ніж інші якості. Спасибо.